Що пам'ятаєш, ми грали в Нью-Джерсі. Перший матч 40 тисяч вболівальників. В Америці, де сокер там на якому місці був тоді, п'ятому чи шостому, взагалі не знали, що це таке. 40 тисяч вболівальників, діаспора допомагала нам, зустрічала. Екскурсії, пам'ятаю, на ці вежі ми піднімалися, да, на панораму, які, на жаль, були зламані, да, терористичним актом. Це було відкриття Америки. Да. Дуже дружелюбно до нас відносились, приходили до нас в роздягальну, в готель. Ну, дуже велика діаспора була одеситів там, пам'ятаю, що одесити Віктор Прокопенко, і гравці їздили там на зустріч. Матч ми зіграли 0-0, а другий матч ми зіграли 1-1. І теж, теж був повний стадіон, багато було вболівальників. Багато українців, да, приходило? Тисячі? Ну, і американці, і українці. Да, там, все побудово. Якщо ти організовуєш якусь дію, якщо ти... це футбол, європейський футбол, все рівно вони розуміють, що не може бути там 5 тисяч вболівальників чи 10. Якщо є стадіон на 30 тисяч, вони мають його заповнити. Як це вже справа якраз повчитися менеджменту, да, щоб ми зараз говоримо про вболівальників, які мають бути на стадіонах. От треба розуміти, що ти маєш для цього робити. Скоріше, не турист, а дуже важливо, ми відносились до матчів дуже так офіційно і професійно, 100%, що перше це були матчі. І ми досить здорово відіграли, тому що збірна Америки на хорошому рівні. Тоді гравці грали вже в англійській прем'єр-лізі, грали і в Німеччині, да, були легіонери. І матчі були дуже хорошого рівня. Пам'ятаєш, що ми гольф грали тоді вперше? Гольф? Да, да, завезли нас на площадку. І була кріпатура, тому що там потрібно було бити плечі. Але це також був один із таких елементів їхньої американської спортивного життя. Що кинули Сочі, зранку з готелю, люди просто, на, там є доріжка, парк, всі займаються спортом, є умови. І вони, от що ще кинули Сочі, емоції, вони завжди позитивні, посміхаються. Не просто, що ти зайшов в магазин, вони мають посміхати. Ти йдеш по вулиці, вони посміхаються, здоровуються. Хоча ми жили в Нью-Йорку, велике, велике місто, але самі емоції, вони були дуже позитивні. А ми чому вони посміхаються? Да, ми завжди такі напружені, да, трошки. Тому що ми не знаємо, що чекати завтра. Да. Важливо, що? Важливо стабільність. Пам'ятаю, як ми назад летіли, що квитків не було, представляєш, на Київ. І ми брали якось за свої гроші, десь летіли. Я взагалі летів через Москву до Москви, з Москви зразу на Київ. Частинами долітали додому, не було, ну, цієї організації, ще, яка мала відповідати за все, не було на такому рівні, але ми показали себе, що є збірна національна України, що діаспора, яка була в Америці, з Канади приїжджали, щоб побачити, що це є незалежна Україна, незалежна федерація, і, мабуть, це було важливо, не результат, а важливо, що збірна є, і вона буде.